усіх присутніх у цьому залі на творчому звіті симфонічного оркестру Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушевицької. Художній керівник і диригент колективу – народний артист України Мирослав Хрій. Більше 2 років ми потерпаємо від агресора. Війна обпекла своїм кривавим вогнем кожну українську родину. Низький уклін сталевим воїнам Збройних сил України і вічна пам'ять полеглим за нашу свободу. Хвилина мовчання. Звичайно, йти в ногу з часом, виконувати мегапопулярні, тобто затребувані молодою аудиторією сучасні композиції. Крім того, у сьогоднішньому світі традиційно звучатиме не менш вагомий у симфонічній музиці жанр концерту для цього інструменту у супроводі оркестру. Концепція відповідальна, але коли диригент має беззаперечний досвід, адже є керівником одного з найпрофесійніших симфонічних оркестрів України, то можна спрогнозувати причудову імпрезу. Йоганнес Брамс є автором 21 угорського танцю. Крім того, що ці твори стали дуже популярними, вони ще й принесли автору найбільший грошовий прибуток. На появу у Брамса музики в циганському стилі вплинуло 3 фактори. Знайомство з угорським скрипалем Еде Ремені, чисельні угорські композиції Ференця Ліста і, звісно ж, циганські райони Гамбурга, де композитор, будучи ще юнаком, проводив багато часу. Брамс сам здійснив оркестрові аранжування 1-го, 3-го та 10-го угорського танців. Симфонічні диригенти вважають за честь виконувати ці композиції, адже вони викращені з різних сторін. Ефектно захоплюючі та емоційно вражаючі. Отож, Йоганнес Брамс, угорський танець №1. На сцені симфонічний оркестр Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушевицької. Диригент, народний артист України Мирослав Крій.
У віці 22 років Вольфганг Амадей Моцарт здійснив чергову концертну поїздку до Парижу разом зі своєю матір'ю. Перебуваючи у дорозі, він отримав замовлення від голландського хірурга та флейтиста-любителя Фердинанда Дежана на написання 4 квартетів і 3 концертів для флейта. З цим завданням композитор справився лише частково. Концерт «Соль-мажор», який буде звучати за декілька хвилин, якраз був першим у цьому списку. А от другий концерт для флейти став транспозицією раніше створеного концерту для гобоя. Тобто концерт «Соль-мажор» для флейта з оркестром є єдиною оригінальною композицією для цього інструменту у спадщині віденського класика. Час написання концерту співпав з коханням Моцарта до Алоїзії Вебера. Тому й не дивно, що твір наповнений такими вишуканими і чуйними мелодіями. Вольфганг Амадей Моцарт. Концерт для флейти з оркестром «Соль-мажор». Частина перша. Солістка, студентка 4-го курсу відділу духових та ударних інструментів Софія Зейнець. Клас викладача Юрина Олексія Васильовича.
найцікавіше, як головний піль творчості, як головний образ музики про життя. І тому в довжелезному переліку його творів так багато України – історичної, культурної, географічної і монографічної. Якщо зібрати докупи ці україно-центричні партитури, вийде самодостатня і найвищої якості музична датабейс. В українському перекладі означає «база даних», яка дасть кожному сучасному і майбутньому користувачу світу вичерпне звукове уявлення про нас. Щодо звернення до історичних персонажів, то в кінці 90-х років Євген Станкович створив музичний супровід до кінофільму про Роксолану. А вже згодом популярність музики спонукала композитора створити симфонічну сюїту. Неперевершеної краси ліричні роксоланівські теми нещемними і світлими. Водночас дуже природно поєднуються з войовничими східними мотивами, що асоціюють нам з Османською імперією. Євген Станкович, симфонічна сюїта «Роксолана». Thank you.
Сім'я підтримувала Фелікса. Заощадження батьків дозволило отримати хорошу освіту. Доброзичливий характер і поміркованість поглядів забезпечили йому вірних друзів і прихильних критиків. Аналізуючи твори Фелікса Мендельсона, ми знайдемо у них впливи попередніх епох – бароко, класицизму і, безперечно, тодішні епохи романтизму. Для кращих творів автора показовими є класична стрункість і врівноваженість форм, стриманість експресії, витонченість мелодичних ліній, раціональна економна фактура. Якщо ж називати романтичні риси, то це, у першу чергу, орієнтація на немузичні джерела. Ельфна фантастика, образи природи, врівноважений стан внутрішньої гармонії з самим собою. Мендельсон – композитор-інструменталіст. Серед концертів особливе місце посідає мі-мінорний скрипковий, який автор присвятив своєму другу – скрипалю Фердинанду Давиду. Прем'єра з великим успіхом відбулась у концерті Гевартхауза, і з того часу скрипалі мають за честь мати у своєму репертуарі шедевр Фелікса Мендельсона. Фелікс Мендельсон. Концерт для скрипки з оркестром мі-мінор. Перша частина. Солістка, студентка третього курсу, відділу оркестрові струнні інструменти Соломія Сива. Клас викладача Видиша Тараса Романовича.
Скарабоша. Хто ж то за герой, який захопив уяву композитора? Скарабош – це персонаж народного театру, різновид іспанського фігаро, головною ознакою якого виступала здатність бути одночасно і всюди. Але це лише перше враження. Насправді, глибина образу є більш вражаючою. Поєднання старого і нового світу Скарабоші забезпечило персонажу планетарну всеприсутність. Колорит французької провінції та бразильської самби дозволяє говорити про трансконтинентальний характер стильових пошуків композитора. Даріус Мійон, Скарабош, соліст, студент третього курсу відділу духових та ударних інструментів Володимир Губало, клас викладача, заслуженого працівника.
батькового темпераментні, зухвалі та сміливі, мелодії легко запам'ятовуються, і саме це приваблювало і досі приваблює публіку. Фігурою номер один в Європі стає сер Ендрю Ллойд Вебер. Це англійський композитор, є автором таких мюзиклів, як «Кішки», «Ісус Христос Суперзірка», «Евіта» і «Привид в опері» та інші. Музичні теми цих творів – це, без перебільшення, хіти. У чому ж успіх? Сер Ендрю швидко звитокував і запропонував мюзикли в оперній манері, як того бажали європейці. Вдало створений саундтрек, який одночасно є і лейтмотивом твору, забезпечує успіх мюзиклу, а згодом він починає звучати поза фільмом і формує власний жанровий пласт. Популярність саундтреків є вагомою, і це засвідчує той факт, що сучасні академічні симфонічні оркестри на постійній основі мають у своєму репертуарі музику до кінофільмів. Наші студенти також із задоволенням виконують кіномузику. Ендрю Ллойд Вебер – саундтрек до мюзиклу «Привид в опері». На сцені – симфонічний оркестр Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушевицької. Диригент – народний артист України Мирослав Кий. Thank you.
програмувала і підтримувала виконавців. Сьогоднішній концерт майстерно намалював і свою зірку у травневому сузір'ї цвітних концертів Тернопільського мистецького фахового коледжу.